І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Саме цими словами великого пророка хочеться представити нашу наступну гостю, адже це Неля Грасим'як, вона арт-коуч, і нещодавно вона повернулася із-за кордону, де ділилася своїми знаннями із колегами. Доброго ранку. Доброго ранку. Анеля, розповідай про програму «Молодь змінить Україну 2019». Ти стала її учасницею, і як взяла в ній участь? Дякую, Богдан, я стала лише учасницею, а ще переможницею, що більше тішить. Хоча стати учасницею, як на мене, це дійсно везіння, але того весілля треба йти, тратити не один день, повірте, щоб писати заявки на різні грантові програми. І, зокрема, це теж грантова програма, яка триває, в принципі, рік, а потім ми вже рік пройшов, ніби майже закінчиться рік, але в нас ще більше різних ідей і планів складається для того, як далі можна розвиватися в цьому напрямку. Як попасти? Подаєте заявку. Потім ми проходили трьохмісячне, можливо, навіть трішки менше навчання, представляли свої проекти, а далі чекали відбору. Абсолютно всі, хто подав заявки, проходили трьохмісячне? Всі, хто подаються спочатку заявки, потім йде відбір по заявках, а вже хто пройшов відбір по заявках, проходить навчання по локальних школах по Україні, а вже після цього представляємо роботи свої по завершенню і чекаємо липня, поки озвучать, хто є переможцем. Як ви думаєте, що допомогло саме вам пройти і бути учасницею цього проекту? Це просто везіння, серйозно. Просто везіння не буває. За кожним везінням є попередня, напевно, праця, яка сюди вкладається в цю справу, яка тобі подобається. І плюс до того, це вже не перша спроба. Багато попередніх було невдалих, а це, напевно, одна з найкращих. Тому що була можливість не лише навчатися в Україні, а й мати можливість навчатися за кордоном. Це взагалі був великий сюрприз і приємний шок для мене особисто. Ну що ця програма передбачає? Найперше, які вимоги для тих людей, які вперше сьогодні про неї чують? Що потрібно, в яких, на що даються кошти, в якому напрямку можна розвиватися? Ну, якщо говорити власне про програму «Молодь змінить Україну», то тут говоримо всіх про змінотворців. Тобто ваші ідеї мають полягати в тому, що ви намагаєтесь змінити щось локально, а вже потім глобально. І є дві варіації. Якщо ви є переможцем цієї програми, у вас є можливість їхати на навчання за кордон тижневе, а другий варіант – отримати грант фінансування ваших ідей. 40 учасників цієї програми цьогоріч, 41 мали можливість поїхати на навчання у Європу. А відповідно, не пам'ятаю, на жаль, точної кількості, близько 10 проєктів отримали малі гранти. Ви поїхали на навчання. Так. Якою була ваша країна і чому ви там навчилися? Скільки часу перебували? Дякую за питання. По-перше, цю країну обрав фонд для кожного учасника. Тобто ми подали заявку, вони вже самі дивились, кому ще більш імпонує по інтересах. Я особисто дуже цікавлюся питаннями освіти, альтернативної освіти, неформальної освіти. І тому, власне, ця країна мені дуже відгукнулася. Ми віддали вищі, хоча це називається бізнес-клуб, але це вищі, якщо не альтернатива української освіти. І я побачила, наскільки там уваги приділяють саме процесу навчання і розвитку гнучких навичок. Медитаційні кімнати в Женева бізнес-клуб ми бачили. Тобто, мова йде про Швейцарію. Швейцарія, так, це країна Швейцарія. Зокрема, ми також відвідували і державні структури, в яких нам розказували власне про систему освіти, про дуальну освіту, що, наприклад, для України є досить таки, як на мене, важливо взяти на замітку. Так, тому що там дуже класна ця система дуальної освіти полягає в тому, що ти можеш навчатись, наприклад, 3 дні в певній школі або училищі, якщо на українські альтернативи, а 2 дні на тиждень ти на практиці. І, відповідно, таким чином ти маєш не лише теоретичні знання, а й дуже класні і глибокі практичні знання і більше можливостей працевлаштування. І, в принципі, більша частина населення Швейцарії саме навчається по цій системі. Ну, у нас, в принципі, є альтернатива яка. Ти вчишся 2-3 місяці, потім у тебе є практика, і ти якби повинен працювати, здобувати практичні навички на цій практиці, але не завжди це співпадає з реальністю, так би мовити. Так. А там все дуже чітко, так? Там, це якщо в нас вуз, там теж вуз є теорія і практика, да? От, але саме нюанс цієї дуальної освіти, що ти чітко знаєш, що ти не сильно хочеш в теорії там далі купатися, тобі класніше на практиці це все відчувати. І вони дуже великий акцент ставлять, власне, на практику. Нелю, чи не було у вас почуття якогось розчарування, коли ви потрапили вперше до Швейцарії? Ну, тому що про рівень цієї країни, я думаю, всі чули, і що там казати. А як боролися з песимізмом, якщо він взагалі у вас виникав? І чи вважаєте, що реально втілити в життя те, що ви почерпнули саме з цієї країни?
Ну, щодо розчарування, навпаки, вам скажу, я їхала, напевно, трішки більш упереджено, ніколи не була в цій країні, дійсно, знаючи про рівень життя. І, по-перше, ми самі шукали об'єкти, для які ми хотіли відвідати, бо дуже багато мали вся команда відмов, дуже багато, але мали реально дуже класні, ну, зустрічі, тобто ті, хто відгукнувся. І була, ну, думка, о, напевно, там буде важко комунікувати. А з другої сторони, ми приїхали туди, і перший же день, навіть з аеропорту зустрічі, як нам реально допомагали швейцарці з транспортом, виручали нас, консультували, тратили на свій час для того, щоб ми могли спокійно добратись, бо ми з Цюриха в Женеву перший же день їхали. Ну, тобто, реально реверс в голові. Люди надзвичайно гостинні, надзвичайно привітні. Вони якось намагається дійсно відгукнутися і допомогти. Це класно. Це навпаки не розчарування, а дуже круто, що така країна з таким рівнем доходів, так люди, вони дійсно щиросердні і теплосердечні. А втілити в життя? Втілити в життя. Обов'язково. Все, що там ми бачили, це все реально. І, звичайно, не все можливо зразу. Наприклад, я роблю щось помаленьку зараз, маленькими кроками, тому що зразу слона не з'їсиш. Угу. Ось. І все обов'язково буде в Україні. Ці моменти, які там приділяються для навчання, для освіти, і не тільки в межах школи, вузу, а й для освіти в межах підприємства. Тобто, коли люди вже на персонал працює на фірмі, всі турбуються про те, як зробити тебе щасливим, щоб ти був щасливим на робочому місці. Я думаю, що ці лайфхаки, які я там підчеркнула, обов'язково треба імплементувати. І в Україні, і на рівні сіл, на рівні міст, і України в цілому, звичайно. І, значить, ти займалася викладацькою діяльністю, зараз ти ще викладач, і чи от той досвід, який ти здобула, чи пробуєш запровадити на своїх студентах, як це працює? На сьогоднішній день я не працюю зі студентами, я працюю, маю проєкт, я працюю в сільських школах. Я вчу діток сільських шкіл писати проєкти, якщо так, грубо кажучи, піднімати соціальні питання, пробувати вирішити соціальні проблеми, і паралельно я навчаю їх разом з командою гнучки навичка, soft skills. І, звичайно, той досвід, який ми привезли, я привезла зі Швейцарії, імплементується в ці проекти. Щодо soft skills, можна трошки детальніше, наскільки це важливо не лише учням сільських шкіл, а й міських загалом? Чому я, власне, взяла сільську школу? Так, тому що луцька молодь більш-менш має можливість комунікувати в межах луцька, мобільні. А от сільська молодь, вона не настільки мобільна, і, по-перше, там інформативно не так добре, ну, налагоджені канали, тому мені було цікаво вибрати проект саме роботи сільською молоддю. А, власне, у Швейцарії побачила, що soft talent, тобто soft skills, розвитку soft skills, приділяється дуже багато уваги. І я поїхала туди лише підкріпивши свою інтуїцію, що це нагально і що це необхідно. Тому ми проводимо саме тренінги по гнучких навичках. Що ж таке soft skills? Так, це гнучкі навички. Є таке поняття як hard skills, soft skills. І на сьогоднішній день багато досліджень говорить про те, що ти можеш бути дуже розумним і кваліфікованим, але якщо в тебе низький рівень розвитку саме гнучких навичок, скажімо так, можливість мати успіхів в твоєму житті, ну, падає, так? Тобто потрібно завжди розвивати. З soft skills в них не все добре. І відповідно, часто кажемо, а хто ті відмінники в житті буденному, ким вони стали, в них не було цих soft skills, недостатньо розвинені вони були. Так як можна розвивати ці свої soft skills для того, аби дійсно ерудованій людині стати успішною в реальному житті? Розвивати будь-які навики, зокрема гнучкі навики, можна дуже класно, розширяючи зону комфорту. Тобто робити те, що ти раніше не робив. Наприклад, якщо ти круто. Тільки гарно вчишся, але весь час вдома сидиш і книжки тільки читаєш, і пробуєш там імплементувати це в професійну діяльність, але при цьому ти не практикуєш якісь інші види діяльності, то в принципі там не комунікуєш, не проявляєш лідерство в команді, не включаєш креатив, не критично мислиш. Це означає, що ти не розвиваєш свої це власне гнучкі навички. Тому рекомендую хоча б почати з книжок, які спрямовані на, наприклад, розвиток емоційного інтелекту. Є багато книг цікавих комунікацій, зокрема, далі виходити з дому за межі комфорту і спілкуватися з іншими людьми на конференціях, форумах, тренінгах. Тренінг дуже сьогодні дуже популярний в діяльності, так, і особливо тренінги спрямовані на власне гнучкі навички. Там можна і отримати нові знання, і паралельно зразу, звичайно, їх собі розкрити, частково хоч почати розвивати, так, і знати, за що братися. На словах все дуже красиво звучить. А як в реальному житті ви конкретно працюєте з дітками сільських шкіл? Наскільки важко їм виходити з цієї зони комфорту, ламати якісь стереотипи, які вже існують? Важко дуже. Я працюю з 8-11 класом. Повірте, в обох різних школах, в скрізь в учні. А школи приміські хоча б чи десь віддалені?
Луцький район. Угу. Луцький район, тому що щотижня їздити, то ми брали такі локації. Дітки не всі включаються, але ті, що включилися, то дуже-дуже енергійні і, звичайно, їм це цікаво. Єдине, що, звичайно, в будь-якій школі в нас діти дуже багато всього вивчають хардового, що вони дуже мало часу, власне, для зосередженості на тих софтах. Але ми намагаємося годинку витрачати їхнього часу на те, щоб вони включалися і розвивали собі гнучкі навички. На сьогоднішній день дітки мають проекти, ідеї, ми в січні їх плануємо імплементувати. Це теж соціальний ухил цих проєктів. І, звичайно, я бачу, як діти за 2 місяці роботи розквітають, розкриваються, відкриваються. І це мене дуже тішить. Можливо, у вас було б менше роботи, якби це на рівні Міністерства освіти було впроваджено якось завданням педагогів, аби було розвивати саме soft skills. Я не кажу, що нехтувати hard skills, звісно, ні. Скажімо так, потрібно почати хоча б з чогось. Я думаю, що це той момент, який маленький крок називається, а далі побачимо. Звичайно, це було б менше роботи, коли б зверху хтось би щось допомагав, але чекати, поки зверху хтось щось допоможе, це неправильна позиція. Це неправильна позиція. Краще робити самому. А чи логічно розвивати ці гнучкі навички не лише працюючи з дітьми, а, наприклад, працюючи з педагогами, з психологом, соціологом цієї школи і, наприклад, з батьками? Тому що багато чого залежить від сім'ї, не все можна принести зі школи. Погоджуюся. Найкраще для дитини – це та модель, яку дають батьки, тому батькам дійсно треба теж знати про гнучкі навички, про емоційний інтелект, як правильно управляти своїми емоційними станами і так далі. На сьогоднішній день в мене є запит провести заходи для шкільних вчителів сільських. Це класно, я вважаю, це якраз дійсно кореляція буде, дітки знають, і в педагогі, зокрема. А для батьків я вже мала досвід проводити такі заходи, не в Луцьку, теж щодо саме емоційного інтелекту, що власне по цій темі. Так що це не тільки, можливо, це необхідно, як на мене. З ким легше працювати, з дітьми чи з дорослими? Я використовую арт-інструменти. Можу сказати одне. Коли даєш дітям щось там творити, вони легше включаються, ніж дорослі, звичайно. Але коли дорослі вже включаться, то їх дуже важко часом виключити, вони так починають творити. Ну, а як правильно батькам сказати? Не змушуйте дитину вчити математику, краще попрацюйте з ними те, що їм подобається, але це ж теж не дуже правильно. Ні, ну як сказати, не вчи того, це шаблонно. Це, напевно, треба виходити батькам, розумієте, змінити дорослого, це важко. Так. Якщо сказати їм там щось роби, щось не роби, це ще буде багато дуже протистоянь. Я думаю, що це все маленькими капельками, батьки повинні йти до тої справи. Що вчити, що не вчити, це тільки відповідальність. Діти – це на відповідальності батьків, правильно? Те, що вони підчеркнуть батьки з тренінгів, зустрічей з педагогами, це їхній вже вибір, імплементувати це чи ні. Тобто це особистий вибір. Дякуємо, що ти завітала до нашої студії, поділилася своїм досвідом. Бажаємо успіхів на цій ниві.